також яка ще зараз відбувається акція у Львові, хто саме на цій ідеї, щоб підтримати людей, які режисери, моя колега Юлія Малієва, Юля. Розкажи, будь ласка, з тим, що людей зібралося на цій. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні... Сьогодні ми прийшли підтримати Олега Сенцова та всіх українських. Бачите, добре? Сьогодні ми прийшли підтримати Олега Сенцова та всіх українських політв'язнів, які незаконно утримуються в Російській Федерації. Без одного дня місяць, як Олег Сенцов оголосив голодування, і єдиною його умовою є те, що були звільнені всі 60 українських політв'язнів, які знаходяться на території Росії. Йому російська 20 років ув'язнення і вивезла абсолютно незаконно, звинувачуючи його у створенні терористичної організації, звинувачуючи його у вчинках, яких він... Перепрошую, друзі. Ми зібралися, щоб підтримати Олега Сенцова та всіх українських політв'язнів, які незаконно утримуються на території Російської Федерації. Бо за одного дня місяць минає ще, коли Олег Сенцов оголосив голодування і зробив це свідомо. У своїх листах він наголошує, щоб ні засоби масової інформації, ні українці не робили з нього жертву. Він чітко усвідомлювався на те, що він йшов, він чітко усвідомлював всі наслідки, які може для нього нести цей крок. І він говорить відкрито, що він хоче бути тим цвяхом, одним із цвяхів, який заб'є труну в Російську імперію і стане початком кінця цієї наддержави. Сьогоднішня наша акція, вона в переддень початку так званого чемпіонату світу з футболу в Росії, чемпіонату ігрів на крові. І ми вкотре нагадуємо, що бойкотуємо цей чемпіонат. Ми нагадуємо про всіх українських політв'язнів, ми нагадуємо про війну на Донбасі, про окупацію Криму та Донбасу. І говоримо, що ця держава не має права приймати будь-які міжнародні змагання, вона взагалі не має права голосу в міжнародній спільноті, тому що це держава-агресор. Вона викрала українських громадян, вона викрала Олега Сенцова, який неодноразово наголошував, що не дивлячись на анексію Криму, він не кріпосний і не може переходити разом з територією під окупацію. Він називає себе громадянином України і щиро дякує за ту підтримку, яку йому висловлюють українці по всьому світі. Сьогодні синхронно так само о 1-й годині Український конгресовий комітет Америки, найбільша організація, яка об'єднує понад 1,5 мільйона українців Сполучених Штатів Америки, проводить акцію підтримки Олега Сенцова та інших українських політв'язнів. Ми єдині зі світовим українством, ми єдині із Олегом Сенцовим, українськими політв'язнями. І ми вкотре привертаємо увагу всього цивілізованого світу до цієї проблеми, проблеми політв'язнів і проблеми, якою є в цілому Російська Федерація. Саме тому ми під стінами посольства цієї держави можете побачити, як воно виглядає. Це справжній Мордор і справжня оселя зла. Сенцову свободу! Сенцову свободу! Сенцову свободу! Сенцову свободу! Сенцову свободу! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Зараз я до слова запрошую громадського активіста, заступника керівника мережі «Вільні люди» Сергія Пузана.